Доброго дня всім, мене звуть Микола Кравченко, я голова правління громадської організації «Книжковий простір». Зібралися ми тут сьогодні фактично для того, щоб відзвітувати про мистецьку поїздку письменників в Париж на Паризький книжковий салон, який відбувався, проходив в Парижі з 16 по 19 березня. Вперше в рамках цього салону Україна була представлена, вписана в каталог, мала своє робоче місце, але це все відбувалося не на державному рівні, а на рівні громадських організацій. Всі ці події і презентація української сучасної літератури, і презентація цього франкомовного каталогу, знову ж таки, вперше вийшов каталог. Перше вийшов альманах української сучасної літератури французькою мовою. Тут уривки з творів 16 українських сучасних авторів. Звісно, що тираж у нього невеликий. Розрахований він в першу чергу на професіоналів, тобто на видавців, на літературних агентів, на редакторів французьких і франкомовних, так би мовити, якщо точніше, країн. 16-го числа у нас була презентація цього каталогу, в ній взяли участь, у нас їздила делегація письменників, це було 7 письменників. У складі Марія Матіос, Тимофій Гаврилів, Лариса Денисенко, Євгенія Кононенко, Антон Кушнір, Ірися Ликович і Євген Полошій. Вся ця поїздка і видання каталогу, видання альманаху відбувалося під егідою Української асоціації видавців та книгорозповсюджувачів. Президент асоціації Олександра Фонів, ось він поруч зі мною, потім йому буде надано слово. Все це відбувалося також в рамках проєкту «Більше країн, більше книжок». Керівник проєкту Анета Антонівна. У нас сьогодні формат зустрічі буде такий. Спочатку кожен матиме з учасників, хто тут є, матиме коротке слово, а потім я б хотів би, якщо є у когось запитання, то ставити запитання, можна записати записки, можна з місця. Тобто вже буде таке вільне спілкування десь протягом години. Зараз я хотів би передати слово Анеті Антоненко, це директор видавництва «Кальварія» і, як я вже сказав, керівник нашого проєкту, за яким ми їздили, щоб вона розказала трохи про історію. Звідки ноги ростуть? Проєкт розпочався в 2010 році. Ми вже звітували по цьому проєкту тут неодноразово. Ідея проєкту полягає в тому, щоб наблизити весь видавничий загал України до, скажімо, європейського видавничого загалу. Тому він має декілька складових. Я коротко пройдусь по історії проєкту. У 2010 році цей проєкт був розпочатий професійною поїздкою в Норвегію видавців. Це був початок проєкту. Ми доволі успішно організували цю поїздку. Поїхало, якщо не помиляюсь, 5 видавців. Це було в листопаді 2010 року. У 2011-му ми продовжили напрямок, скандинавський напрямок проєкту. І в вересні місяці 2011 року до нас приїхали перекладачі, які мали стажування у Львові під час форуму видавців. Зараз в травні місяці їдуть наші перекладачі на таке ж саме стажування на літературний фестиваль в Лілліхаммері. Це кінець травня. Це скандинавська складова цього проєкту. Паралельно в проєкті йде декілька ліній, як ви бачите. Друга лінія, яку ми розпочали, це була французька. Лінія, в листопаді 2011-го
українських видавців, поїхав на професійні зустрічі в Францію. Це було організовано завдяки дуже великої допомоги посольства Франції в Україні. Значить, і в нас були дуже серйозні професійні зустрічі з французькими видавцями. Вони відбувалися в рамках співпраці з інститутом, з французьким інститутом і з інститутом книжки французьким. Там багато державних, недержавних організацій. Це дуже довго розказувати. Ми звітували по цій частині проєкту. Тут же книгарні є, і можна ознайомитися з цією інформацією на сайті проєкту. І ми пообіцяли в листопаді місяці, що ми обов'язково будемо на Паризькому салоні, книжковому салоні в березні місяці. Значить, пообіцяли своїм колегам. Ну, пообіцяли, зробили. Значить, але поїхали, скажімо, ця поїздка була не тільки чисто видавнича, значить, вона була з двох складових. Тут була акцентована вона на поїздку авторів і на представлення наших українських авторів. Значить, і з видавців їздило двоє видавців, які, чесно кажучи, і обіцяли, що вони будуть обов'язково в Парижі. Значить, і ми залишалися трошки довше. Ми до кінця салону, у нас була вже професійна частина зустрічі з видавцями, професійні всякі такі міроприємства. Значить, далі цей проєкт. Ну, я вже сказала, скандинавська складова – це в травні місяці, і продовження проєкту, скажімо, буде в листопаді місяці 2012-го в місті Коньяк. Але це вже швидше відноситься до результатів проєкту, про що ми домовилися, як це буде відбуватися і що це буде. Я так думаю, що про результати проєкту розкаже моя колега. Коротко про результати нашої поїздки саме в Париж в даному випадку, тому що я вам трошки про історію розказую. Я зараз дам Альону Рісімовицю, директор видавництва «Нора Друк» мікрофони. Я просто ще хотів би сказати, я забув, вибачаюсь, на початку сказати, що поїздка письменників у нас відбулася завдяки підтримці недержавних фондів. Це фонд Яценюка, фонд Ахметова, конкурсу «Коронація слова» і посольство Франції в Україні. Добрий день. Я була проти того, щоб починати з результатів. Хотілося трошки почути лірики від письменників, але тоді я швидко прагматично розповім, чого ми досягли саме от в нашій видавничій поїздці. Тому що у нас програма для письменників і програма видавців в цій поїздці вона була окрема. Під час зустрічі, професійних зустрічей з видавцями у Парижі ми досягли домовленості про підписання угоди з нідерландсько-англійським видавництвом на два твори. Це твір Ірен Роздобудько-Гуцик і твір Лариси Денисенка «Сарабанда Банди Сари». Зараз розглядаються в цьому ж видавництві твори Шкляра і Гаврилєва. І через два місяці виходить в цьому ж видавництві твір Марії Матіус. Але підписана угода була раніше, так що це просто таке видавництво, яке дуже полюбило українських письменників. І, власне, ми дуже сподіваємося, що воно виведе українську літературу сучасну в англомовний світ. Також я домовилася з французькою агенцією, доволі відомою, про те, що вони будуть представляти на весь світ права на переклад твору Андрія Кокотюхи «Анамальна зона». Він ще навіть цього не знає, бо не встигла повідомити. Він ще не написав. Він написав. Але от зараз на стадії підписання цієї угоди ми знаходимося. Значить, що ще в нас там цікавого? Я думаю, письменники будуть розповідати, як вони презентували свої твори не тільки на салоні, а й для української громади в Парижі. І досягнути домовленості про те, що українські книжки будуть продаватися в Парижі в двох книгарнях. В книгарні «Глобде» продається російська література, тепер буде продаватися і українська література, українські книжки, а також польські книгарні, вони також будуть продаватися українські книжки. І
можливо, будуть проводитися презентації в майбутньому. Ну, стосовно коньяку, ми так цікаво розповідали про конкурс «Коронація слова» представникам Європейського фестивалю в коньяку, що вони захотіли приїхати і подивитися, як відбувається фінал цього конкурсу. В травні приїде в Україну директор цього фестивалю, виконавчий директор фестивалю спеціально на конкурс «Коронація», на фінал конкурсу «Коронація слова» 2012. Буде підписана угода. Вірніше, вже підписана угода, так, по інтернету підписана, залишилось паперовому варіанті підписати, між Українською асоціацією видавців і книгорозповсюджувачів і фестивалем «Коньяк» стосовно підготовки української програми, коли буде Україна почесним гостем фестивалю в листопаді цього року. Ну, ось такі результати. Було ще дуже багато цікавих зустрічей, було дуже багато цікавого, довго розповідати. Я думаю, ми будемо вже в якихось або там приватних так розмовах, буде з інтерв'ю, ми про це розкажемо. От, а тепер.